Кілька десятків відер стоять на паркеті в одному із залів Одеського художнього музею. Працівники закладу намагаються вберегти підлогу від води, яка тече зі скляного даху. Ремонту він потребує з 2008 року, а тут ще й снігопад. Людмила, хранителька музею, каже, цей зал – гордість закладу, в якому зібрані картини відомих художників. Але зберігати їх тут небезпечно через низьку температуру та підвищену вологість. Картини, як відомо, пишуться на холсті масляними красками. Холст хорошо впитує влагу, а потім воно висихає, натягується холст. То він провисає, то він натягується і виходить тріщини. Питанням збереження картин зацікавилися і волонтери, тим паче, що проблема з протіканням даху є й в інших залах. Около года уже была заказана и оплачена облсоветом проектно-сметная документация, во время разработки которой вообще по закону нельзя делать каких-либо противоаварийных работ, ремонтных работ. Но в данном случае, мне кажется, что очевидно, что в эту ситуацию должны включиться и наша область, и собственник здания облсовета, и одесское общество, потому что откладывать некуда. Вирішувати проблему з протікаючим дахом мав би директор закладу, проте вже третій місяць його не можуть призначити. Конкурс на цю посаду виграв відомий художник Олександр Ройтбурт, але його кандидатуру не погодила постійна комісія Одеської облради з питань освіти, науки, культури і туризму. Тож наразі музеєм опікується тимчасовий керівник. Виконуючий обов'язки директора між сесіями. Працівники музею впевнені, що відсутність справжнього керівника лише погіршує ситуацію. К сожалению, нужно сказать, что иногда это было в очень унизительной форме, когда сотрудник музея даже не мог присутствовать на конкурсе, просто хотя бы послушать программы директоров, которые номинируются на конкурс. Был бы директор, возможно, этой бы ситуации не было. У нас третий день, очень много воды, повышенная влажность. Одеський художній музей знаходиться на балансі обласної ради, а опікується ним Департамент культури Одеської облдержадміністрації. Прокоментувати ситуацію, що склалася в музеї, чиновники нам пообіцяли в понеділок. Аліна Красильникова, Олена Логінова, Сергій Коняхін. Факти.